Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Що ж відбувається у Сполучених Штатах? Бачили ми з вами на екрані Байдена, бачили Трампа. Ці дві фігури головні, хто буде змагатися, хто вже змагається за американське крісло президентське у листопаді 2024 року. І це змагання допоки відбувалося так плече в плече. Приблизно місячної давності соціологія показувала, що дуже близько один до іншого стоять. Відмінність була буквально в 1-2%, 42-43% десь стільки підтримки мали кожен із лідерів цих перегонів, але наразі Джо Байден встановлює антирекорди підтримки, на жаль, для себе, на жаль, своїх дій серед населення. Опитування проводив журнал Wall Street Journal на його замовлення. 64% американців не задоволені роботою Байдена. Далі увага щодо врегулювання ситуації на південному кордоні Сполучених Штатів Америки. Це саме те питання, яке є предметом розбіжності між республіканцями і демократами. Тому що значну частину серед виборців демократів, серед виборців Байдена складають представники ось різнонаціональні представники американського народу. Ті, хто емігрували не дуже давно, серед них дуже багато вихідців із латиноамериканських країн. Тих, хто, можливо, за свого життя не так уже давно перетинали цей кордон. Або представників їхніх родин, які зараз намагаються допомогти потрапити до цивілізованішого світу своїм родичам. І от вони якраз проти того, щоб будувалася там стіна. Вони проти політики, яку пропонують республіканці. І тому піти на згоду республіканцям Байдену дуже-дуже складно, тому що він просто забере у себе значну частину голосів. І отже, рейтинг схвалення дій президента американського впав на тлі от нинішнього протистояння цього політичного до 37,7%. Це найнижчий показник після 35 місяців президентства за всю історію опитувань взагалі у різних президентів. І найнижчий для нього показник Байдена на своїй посаді. Водночас антирейтинг Байдена становить майже 56%, і соціологи, і політологи кажуть, що от зараз, за 11 місяців до моменту голосування, вже навіть трішечки менше, це вже може означати доволі серйозну проблему для його переобрання. Відтак, у Байдена, ну, як то кажуть, він може і мусить, можливо, певною мірою іти ва-банк і зараз уже мати просто свою особисту політичну позицію демонструвати, а не тільки думати про вибори. Тому що вибори стають, і результати їхні стають для нього дещо примарнішими. Хоча от для Трампа, знаєте, от зараз не згадують про його президентство, так би мовити. Там теж є, м'яко кажучи, є до чого висловлювати претензії. Якби все було безхмарним, то він би і одразу був переобраний на другий термін. Але невдала реакція і реагування на ковід, вертольотні гроші витрачені в цей період. Врешті-решт, от ті справи, які стали підставою для суддів, а нині фактично перебуває от під таким судом Трамп, тому під розслідуванням щонайменше, так? Тому тут теж є претензії, але це вже було давно, так би мовити. Звісно, коли кампанія почнеться, це будуть витягувати на поверхню, але про це треба буде напружуватися і пригадувати виборцям. А от те, що відбувається за Байдена, вони бачать прямо тепер. І тому ці оцінки значно ближчі і легші для них.